66 років позбавлення волі на 4. Такого покарання зажадали окупанти для Сейтоміра та Османа Сейтомірових, а також Рустема Сейтмеметова та Амета Сулейманова, яких звинуватили у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Їх справу розглядав Південний окружний військовий суд в Ростові-на-Дону. Для Сейтоміра Сейтомірова просять 20 років колонії суворого режиму. Осману Сейтомірову – 17 років, Рустему Сейтмеметову – 16 та Амету Сулейманову – 13 років колонії суворого режиму. За разговоры в мечети об исламе, о жизни, о рождении, о смерти запросили нашим близким в общей сложности 66 лет тюремного заключения. Я расцениваю это как притеснение всего нашего народа. Сегодня запросили 66 лет не только Сейтомировым, Сейтмеметову, Сулейманову. Сегодня дали 66 лет всему крымско-татарскому народу. Бранцям також ще на місяць продовжили арешт. Сейтоміра та Османа Сейтомірових, а також Рустема Сейтмеметова триматимуть у СІЗО щонайменше до 22 листопада. На такий же термін під домашнім арештом буде Амет Сулейманов. Окупанти обґрунтували це припущенням, що бранці утечуть від покарання. Каких реальных обстоятельств, доводов, аргументов, доказательств того, что наши подзащитные, имея социальные устойчивые связи, имея постоянное место проживания, регистрации, имея семью, работу, причем эти люди на определенной стадии судебного следствия положительно характеризовались всеми свидетелями, которые приходили в судебное заседание и давали вот эти характеристики. Бранці упізнали так званого таємного свідка. Про це заявила адвокат Ліля Геміджі після засідання Південного окружного військового суду, що в російському Ростові-на-Дону. Там розглядали справу Олега Федорова та Ернеста Ібрагімова, яких звинувачують у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. У словах так званого таємного свідка, допитаного на засіданні, було безліч розбіжностей з його ж показами даними у інших справах. Он рассказывает о каких-то событиях, которые не имеют отношения к нашим подзащитным. Он говорит о том, что они являются учителями, при этом не приводит никаких доказательств. Он говорит о том, что они занимались какой-то противоправной деятельностью, но вся эта информация основана на каких-то слухах от каких-то горожан, которые проживают как в Бахчисарае, так в округе, так и в других городах Крыма. Мрія життя – побачити кримсько-татарський народ у розквіті. Про це пише політв'язень Асан Ахтемов, якого окупанти звинуватили у нібито диверсії на газопроводі. Лист опублікувала його дружина Репіка Ахтемова. У ньому бранець пише, що відчув на собі, як окупанти ламають мрії та долі кримських татар. Закликав не вірити російським пропагандистам і додав, що усі так звані зізнання були вибиті тортурами. Лише так, за словами Асана Ахтемова, можна було залишитися живим та уберегти родину та близьких. Все, что я говорил ранее, показания, были сказаны после пыток, как физических, так и под психологическим давлением, угрозами. Другого выхода, чтобы остаться живым и защитить свою семью и близких в тот страшный день, я не видел. Никогда я, мой брат Азиз Ахтем и Нариман Ага Джилял не совершали того, о чем они говорят. Все следственные действия сфабрикованы, причем очень грязно. Главная моя мечта в жизни – жить в Крыму и видеть свой народ в расцвете счастливым. Я верю, так и будет. Бесконечно благодарен всем людям, которые поддерживают нас в это тяжелое время. Только благодаря вам я не сдаюсь. Вы придаете мне сил. И какими бы толстыми не были стены, разделяющие нас, я чувствую вашу поддержку и верю, что этот страшный сон скоро закончится. Правда сильнее всего, и рано или поздно она победит. У нас в народе говорят «берликте кувет» – сила в единстве. Когда теряешь свободу, а это, я считаю, главное в жизни, понимаешь, что каждая минута с близкими и другие вроде бы обычные вещи, события и другое – это и есть счастье.
Братів Осана та Азіза Ахтемових, а також першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла окупанти затримали під час облав 3 та 4 вересня. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Спочатку Нарімана звинуватили у підбурюванні до диверсії, згодом звинуватили у вчиненні підриву та нібито незаконному зберіганні вибухівки. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня, і де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там упевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар. Пікети на підтримку кримсько-татарських бранців назвали виправданням тероризму. До активістки стратегії 18 з Санкт-Петербурга Ольги Смірнової вдерлися з обшуком. Силовики вибили двері до її квартири та повідомили про порушення справи через пікет у місті Кудрово 18 серпня. Це був щомісячний пікет на підтримку кримських татар, у якому брали участь активісти, зокрема і Смірнова. Під час акції на них напав невідомий і облив газом з балончика. Уходите отсюда! Ладно, это неадекватный товарищ какой-то появился. Вот. В общем, эти люди попытались отсудить. Після цього чоловік викликав поліцію, заявивши, що активісти пікетували всі разом, тримаючи один плакат. Поліціянти, які прибули на місце, затримали усіх. За даними ОВД-інфо, у відділку силовики погрожували скласти на активістів протоколи через демонстрацію кримсько-татарського прапора. Скажите, пожалуйста, в связи с чем ваш визит такой неожиданный? Сейчас вам все объясню. Нет, вы мне должны были это объяснить. Видеосъемка приостанавливается. Повернення Чорного та Азовського морів у простір міжнародного морського права має стати пріоритетом світової спільноти. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час відвідування головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України на Черкащині. Зеленський відзначив, що успішні міжнародні навчання, зокрема Сі-Бріз, продемонстрували, що українські прикордонники професійно та злагоджено виконують завдання на одному рівні з кращими прикордонниками і військовими Європи та усього світу. Вчергове разом з міжнародними нашими друзями, нашими партнерами ми вказали, що Чорне море та наш український півострів Крим – це не власність однієї людини. Це міжнародні визнані території та кордони нашої незалежної України. Повернення Чорного та Азовського морів у простір міжнародного морського права та відновлення безпеки судноплавства має стати пріоритетом світового співтовариства. Всупереч домовленостям про припинення вогню на Донбасі, ситуація на фронті залишається складною, зазначив глава держави. Тому важливо реформувати наше військо, аби протистояти російській агресії. А завдяки підтримці партнерів Україна зможе успішніше перейти на стандарти НАТО та міцно захищати незалежність, додав Зеленський. На жаль, сьогодні ми бачимо ускладнення на сході України, де гинуть наші воїни, багато поранень. Важливо бути згуртованими, адже в різні часи історії ми не раз доводили, що коли українці разом, коли ми об'єднані, ми можемо здолати абсолютно все. Ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. І саме ви, кожен з вас, прикордонники, будете тими, хто засвідчить, що мир настав, а кордони надійно захищені. Український воїн зазнав поранень під вогнем окупантів з боку Докучаєвська. Він перебуває під наглядом медиків у задовільному стані, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Неподалік Верхньоторецького, біля окупованої Горлівки, ворог вдарив з повітря. З безпілотника скинули невідому вибухівку, але удар припав не на позиції українського війська, а на цивільний гараж. Серед цивільних та військових ніхто не постраждав. За словами бійців, окупанти скинули постріл ВОГ з додатковими вражаючими елементами, надрукованими на 3D-принтері. Їх зараз досліджують. Поки що виясняємо, що це таке, але це незвичний для нас ВОГ. Це було щось потужніше. Я абсолютно байдуже їм було, що поруч знаходяться цивільні будинки, що поруч знаходиться
Залізнична станція. На щастя, ніхто не постраждав, там трошки вікно розбило. Окупанти також застосували важкі міномети. Били у бік оборонців Красногорівки, Золотого 4 та Троїцького. На інших ділянках Східного фронту застосували гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. А зранку вже двічі обстріляли українські позиції та дістали відповідь вогнем. В районі Луганського ворог вів вогонь зі станкових протитанкових гранатометів. Біля Південного окупанти здійснили обстріл зі стрілецької зброї. Щоб змусити противника припинити вогневу активність, наші захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Від сьогодні, 21 жовтня, для проїзду у транспорті міжобласного сполучення потрібно мати сертифікат про вакцинацію або ж свіжий тест на COVID-19. На деяких вокзалах уже відкрили пункти вакцинації та експрес-тестування. Для того, щоб скористатися автобусом, потягом чи літаком, потрібно надати або документ про щеплення, або негативний ПЛР-тест на COVID-19, або ж експрес-тест на антиген. Неповнолітнім мати документи про вакцинацію або тестування не потрібно. Ті, хто має протипоказання до щеплення, можуть зробити тест на коронавірус. За відсутності необхідних документів пасажира можуть не допустити у транспорт. Тим часом в Україні одразу два сумних рекорди – 22 415 хворих на COVID-19 та 546 померлих за добу. Наразі у червоній зоні перебувають Херсонщина, Запоріжжя, Одещина, Донеччина та Дніпропетровщина. На жаль, ми маємо надзвичайно високу кількість важких випадків та госпіталізацій. 5 областей вже перейшли в червону зону епідеміологічної небезпеки. Ще декілька регіонів можуть потрапити в цю червону зону найближчими днями. Ми постійно підключаємо нові лікарні та збільшуємо кількість лікарів, які протидіють коронавірусу. Проте, якби ми не були готові, скільки лікарень та ліжок ми б не підготували, ми не зупинимо пандемію, якщо Україна не буде вакцинуватись. Це доведено не теорією, а наочними прикладами, які ми спостерігаємо в західних країнах, але ми маємо дуже показові цифри і для України. 94,2% госпіталізованих з COVID-19 за минулий тиждень – це не вакциновані особи, які не мали жодної дози вакцини. Сумні рекорди б'є і окупований Крим. За добу окупанти зафіксували 923 випадки ковіду, 25 людей померли. Аби зупинити розповсюдження коронавірусу, окупанти з 25 жовтня упроваджують систему QR-кодів для вакцинованих. Це стосується відвідування закладів громадського харчування, розважальних закладів, салонів краси, басейнів, спортзалів та кінотеатрів. Заповнюваність залів не повинна перевищувати 50%. Нещепленим людям старшим 65 років забороняють виходити з дому. Сотні років тому тут росли дуби та ялівець, а зараз видно лише випалену сонцем траву. Цей посушливий регіон знаходиться на півдні Іспанії. Він особливо схильний до дефляції, видування верхнього шару ґрунту. Це щорічно забирає сотні тисяч тонн. Ґрунт – це, з точки зору людського часу, непоновлюваний ресурс. Якщо зникне хоча б трохи ґрунту, то жодна жива істота на планеті не побачить її відновленою. Протистояти наступу пустелі будуть дерева, чагарники та інша рослинність. Їх насіння розкидає спеціальний дрон-сіяч. Ми реалізуємо дуже амбітну програму по відновленню лісової рослинності. Вона, ймовірно, покривала всю цю територію. Але люди необмежено вирубували дерева і пасли худобу, тому ліс зник. За 2 дні дрон розкидає 500 000 насінин, охопивши 50 гектарів землі. Усе насіння покрите спеціальною оболонкою. Вона захистить їх від птахів та гризунів, а також допоможе зберегти вологу доти, поки насіння не проросте. Проект допоможе збільшити біорізноманіття рослин і, отже, з'являться кращі умови для життя багатьох тварин, а значить, їх біорізноманіття теж збільшиться.
Фахівці кажуть, що природа і сама відновила б лісову рослинність, але на це треба було б кілька сотень років. Тому вони просто прискорюють процес. Програма розрахована на 20 років. Її запустив уряд Андалусії та місцева некомерційна організація. Влада закликає фермерів допомагати відновлювати ліс. Перші видимі результати з'являться лише за кілька десятиліть. Учасників проекту ще чекають чималі труднощі. Вони пов'язані із погодою, дорожнечою посадки рослинності та догляду за нею. Однак іспанці сподіваються у результаті виростити дерева на площі у 1 мільйон гектарів. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.